Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак. І сьогодні ми знову будемо говорити про першу лігу. Друзі, ми бачили ваші коментарі. Дякуємо вам за активність і те, що вам дійсно цікаво стежити за подіями саме у цьому чемпіонаті. Тому надалі за кожним туром ми будемо активно пильнувати і показувати вам найцікавіші моменти матчів. Тому обов'язково і це відео теж дивіться до кінця, коментуйте. Ну і не забувайте про класні пропозиції від наших партнерів Parimatch, які пропонують вам бонус 2500 гривень на перший депозит. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео. 5 матчів поспіль у першій лізі не перемагає Оболонь Бровар. Сюди ж додамо й те, що взимку команду залишив Сергій Ковалець. Ну а його наступник Олег Мазуренко через, можливо, проблеми із здоров'ям пішов у відпустку. І до кінця цього сезону він не працюватиме із командою. Ну і в той же час суперники вже у цьому турі. Футбольний клуб Миколаїв дуже солідно виглядає після рестарту. Корабели розбили Прикарпаття. Далі були нічиї із Рухом та Чорноморцем. Тому виїзд на Оболонь чекав дуже непростий. Миколаїв швидко взявся за справу в матчі проти Оболоні. Ось в такому дещо курйозному стилі господарі могли вийти вперед, але забити в цьому епізоді не змогли. Далі відповідь команди із Києва. Непогане підключення правим флангом, хороша прострільна передача, але пивовари теж свій шанс не реалізовують. Ну а далі дуже небезпечний стандарт. Богдан Куксенко пробував із доволі гострої дистанції. Втім, голкіпер Оболоні свою команду врятував, але стандартам відповідає і Оболонь-Бровар. Подача до штрафного майданчика. І першим на цьому м'ячі опинився Мединський. Він і відкрив рахунок вже всередині другого тайму. Ще раз на повторі можемо подивитись за тим, як в якійсь мірі пощастило Мединському, адже ніхто із захисників не зняв м'яч, і той зміг розстрілювати вже голкіпера Миколаєва. А наприкінці матчу господарі пішли всіма силами відігруватись і пропустили ось таку контратаку. Гуті із власної половини поля стартував, на швидкості оббіг захисників Миколаєва і відправив м'яч вже у порожні ворота, адже Шеліхова теж легіонер Оболоні. Доволі спокійно переграв в цьому епізоді. Зараз на повторі ще раз подивимось за провалом Миколаєва. Пішли і центральні захисники теж забивати, зрівнювати рахунок, але пропустили контратаку у відповідь, і Гуті встановив остаточний рахунок. Дуже складна ситуація у Луцькій Волині. Лихоманить команду Андрія Тлумака, яка зараз є просто блідою тінню себе зразка осені, коли була непогана переможна серія у Луцької команди. Ну а зараз не вистачає стабільності як у складі, так і в результатах. Ну і поєдинок проти Інгульця був дуже важливим, адже в разі перемоги лучани могли повернутися до топ-3 чемпіонату першої ліги. Ну і так само важливий нюанс те, що чимало екс-футболістів саме Луцького клубу зараз виступають в складі Інгульця. Це і Шуст, Щедрий, Марчук, Коробка, Бартулович. Ну і так само варто пригадати головного арбітра цього матчу Дмитро Кутаков, який повертається до Луцька після скандального матчу «Волинь-Металіст», який доволі давно вже відбувався в українській прем'єр-лізі. Ну і той славнозвісний забіг на 100-метрівці від Кутакова, який ледь не встановив новий світовий рекорд. Ну а друзі, якщо ви забули про що я, то давайте пригадаємо. Але, на щастя, для Кутакова поєдинок між Волинню та Інгульцем відбувався без вболівальників у чаші стадіону, але сам рефері по ходу матчу про себе ще нагадав.
Вже на першій хвилині матчу Волинь-Інгулець гості забили просто шедевральний м'яч. Ніка Січинава, найкращий бомбардир інгульця та загалом першої ліги, відзначився вже 16-м м'ячем цього сезону. І ось такий старт дозволив інгульцю доволі комфортно себе почувати, тим паче, що згодом виникнув ось ще один дуже хороший шанс подвоїти свою перевагу, але тут вже гостям не пощастило. Ну а Волинь лише в другому таймі почала відповідати своїми можливостями. Ось бачили ми подачу зі штрафного, але далі запорожець міг, ну, можливо, ставити крапку, якби зміг переграти Сергія Литовченка, але на цьому епізод не завершився, адже Тарас Михайлик ледь не відправив м'яч у власні ворота, ось так головою міг зрізати захисник Волині. Лучани все-таки спробували врятувати цей поєдинок, дійсно доволі небезпечний момент створили вони в другому таймі. Бачимо удар в дальній кут, але м'яч пролітає повз ворота. Ну, а наприкінці гри Дмитро Кутаков нагадав про себе, показав другу жовту Сіавашу Хагназарі, який дійсно зіграв накладкою в цьому епізоді, але далі з цим рішенням дуже бурхливо сперечався запасний голкіпер Волині Віталій Неділько. Він то пам'ятає ще Кутакова із матчу проти Металіста і отримав тут пряме вилучення запасний кіпер Лучан, однак недовго в меншості саме тих гравців, які є на полі, перебувала Волинь, адже Володимир Коробко пробив після свистка і отримав друге попередження в цьому матчі. Ну а вже наприкінці зустрічі просто супер шанс не реалізував Валерій Сад, який міг принести нічию своїй команді. Найрезультативніший матч туру зіграли між собою «Авангард» і «Балкани». Ну і цікаво, що команда Олександра Косевича, попри перебування у топ-8, не претендує на вихід до української прем'єр-ліги. Але такий цікавий нюанс, що в кожному із 4 матчів після рестарту не обходилось без 11-метрових в матчах за участю «Авангарда». І загалом їх було вже 8. «Авангард» і «Балкани» – найрезультативніший поєдинок, і одразу ж все розпочинається із пенальті у ворота «Авангарду», який чітко реалізовує Сергій Платунов, але одразу ж «Авангард» так само заробляє 11-метровий удар, який реалізував Олексій Лобов, і доволі швидко зрівняв рахунок. Ну а далі бачимось прикра помилка в захисті від «Балкан», яка призводить до того, що Іван Матяш вже виводить «Авангард» вперед. Але «Балкани» теж провели доволі яскравий атакувальний поєдинок. Луїс Фернандо зрівнює рахунок і залишає свою команду претендентом на перемогу. Тим паче, що одразу після цього Дмитро Болокан вже виводить вперед гостей цього поєдинку. Ну і потім ще один шанс був поставити крапку в цій зустрічі, зробити рахунок 4-2, але не судилось переграти голкіпера. Ну і вже наприкінці зустрічі дуже прикрий автогол забиває Ігор Юречко. Один із лідерів першої ліги цього сезону, агробізнес із Хмельниччини, теж заявив про те, що не претендує цього сезону на вихід в УПЛ, але загалом тиждень вийшов дуже насиченим для цієї команди, адже одразу 2 поєдинки було зіграно, в яких забито аж 10 м'ячів, ну і першим з них став перенесений матч 20-го туру проти Руха. Рух і Агробізнес теж забили швидко, забили господарі. Юрій Купина виграв боротьбу на другому поверсі, відкрив рахунок в матчі. Ну а після цього ось таким сміливим ударом відповів Микола Когут. Він рахунок зрівняв, однак в складі Руха є Іван Брікнер, знаний майстер дальніх пострілів. І ось свою гармату він розрядив саме в цьому матчі. І ось так Брікнер виводить вже Рух вперед, однак все найцікавіше відбувалось наприкінці другого тайму. Богдан Семенець, він спершу ось так зрівнює рахунок, а далі прикра обрізка на власній половині поля від Руха, і Іван Когут ставить крапку в цьому матчі. Далі вже сам 23-й тур і виїзд агробізнесу до Гірника Спорт. Тут цікаво, що команда із Горішніх Плавнів в останніх 8 домашніх матчах тільки двічі зазнала поразки. Ну а агробізнес в разі перемоги міг одноосібно очолити турнірну таблицю. Так само гол на першій хвилині стався і в поєдинку Гірник Спорт Агробізнес. Сергій Герасимець вирвався на ударну позицію з меж штрафного майданчика, переграв кіпера команди із Хмельниччини. Ну і дуже швидко Гірник Спорт подвоїв свою перевагу. Євген Лозовий вже майже із лінії воротарського спокійнесенько відправив м'яч у ворота, але Агробізнес у гру повернувся. Богдан Семенець скоротив відставання у рахунку. Втім, незабаром Сергій Герасимець оформив дубль у цьому матчі і забив третій у ворота Агробізнесу.
але цей м'яч не був останнім в нашому матчі, адже Арсен Слотюк скоротив відставання до мінімуму, але врятуватись Агробізнес в цьому матчі не зміг. З кожним наступним туром ситуація в турнірній таблиці першої ліги змінюється просто докорінно, адже лідер після минулого туру, металіст 19-25, програв Минаю і вже випав із топ-3. В свою чергу Інгулець став новим лідером, він виграв на виїзді у Волині і очолив турнірну таблицю. Ну а рух продовжує лихоманити, і команда після рестарту чемпіонату із 9 можливих очок набрала лише 2, тому попереду у нас ще просто вогняні 7 турів, і ми будемо стежити за найцікавішими поєдинками першої ліги. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на Футбол Хаб, ставте лайк, коментуйте, за кого ви вболіваєте, кого ви бачите в українській прем'єр-лізі. Ну і не забувайте про класні пропозиції від наших партнерів. Бонус у 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.